1 квітня у Смілі триває активна дезінфекція. Розпочали з місць загального користування, згодом перейшли на обробку дезінфектантами багатоповерхівок. Спеціальна бригада, що здійснює ці роботи, створена за ініціативи міської влади на базі комунального підприємства «Сміла-Комунтеплоенерго». Працівники, що вивільнились на підприємстві у зв'язку з завершенням опалювального сезону, тепер виконують вкрай необхідну під час карантину роботу. Наразі тривають роботи з дезінфекції під'їздів багатоповерхівок. По плану обробити весь житловий фонд міста. Ми завершуємо роботи по мікрорайону Машбут, зроблені всі будинки по мікрорайону Центр. І з наступного тижня ми плануємо зайнятися вже мікрорайоном Богдана. Роботи триватимуть, ну, скажімо, наскільки я попередньо проінформований, на час карантину. Тобто, скільки триватиме карантин, скільки ми будемо цим займатися. Тобто це буде циклічно, пройшли і знову почали, так? Так, ну як тільки ми пройдемо весь об'єм роботи, весь, ну, скажімо так, план, ну, почнемо працювати, ну, заново, по новому колу. Громадські місця ви теж обробляєте? Громадські, тобто наразі об'єм роботи у нас такий, ми працюємо тільки по будинкам. Тільки місця загального користування будинка, під'їзди. Цей графік якось укладається, узгоджується з головами ОСББ, чи вони навпаки замовляють? Ми графік узгоджуємо з управлінням житлово-комунального господарства, працюємо послідовно по районам. Тобто, яким розчином здійснюється? Здійснюємо дезінфекцію розчином, наразі діхлор називається. В його складі діюча речовина – це натрієва сіль. Речовина малотоксична, безпечна, достатньо, ну, скажімо, провітрити приміщення. От, і ніяких для людини шкоди так не вона не собою не являє. Вона не шкідлива, тобто мало токсична. Чи встигаєте всі замовлення виконувати від управління ЖКГ і скільки бригад наразі працює? Наразі працює в нас одна бригада. Розглядається питання про створення ще однієї бригади, оскільки об'єм роботи досить великий, а робота, ну, досить важка. Дані роботи оплачує міський бюджет. Сама бригада створена на базі підприємства КП «Сміла-Комунтеплоенерго». Бригада дезінфекції складається із 5 осіб. 3 з них здійснюють знезараження сходових клітин у під'їздах, а одна людина дезінфікуючим розчином обробляє кнопки ліфтів, ручки дверей та перила. Бригада мобільна, забезпечена транспортом і ємністю для транспортування дезінфектанта. Працюватиме ця спеціальна група упродовж всього періоду карантину.